потім вночі Росія оголосила про незалежність так званих ЛНР та ДНР. В промові також не оминули нашиїдний Івано-Франківський, його уявний модернізований аеропорт та розробку ядерної зброї. Ми вийшли дізнатися, що про це думають івано-франківці. Я дуже переживаю за свою дитину і хочу знати, що мені чекати від завтрашнього дня, тому що дуже страшно. Дуже страшно. Ну, хочеться миру, хочеться, щоб все було добре. І навіть згідно, ну я згідно, віддати їм ЛНР і ДНР, і щоб на цьому був спокій. Але я дуже сумніваюся, що на цьому він зупиниться, піде далі, поки все не забере. Якщо чесно, стосовно паніки складно сказати, оскільки люди більшості свої на два табори поділені. Одні беруть чемодани, їдуть за кордон через те, що їм дуже страшно, інші трошки спокійніше відносяться. Слідкую за всім, що твориться зараз. Всю ситуацію. Новина, звісно, про франківський аеродром, який модернізували НАТО, мене дуже сильно здивувало, оскільки я там недавно був і бачив, наскільки там все модернізовано, наскільки там багато літаків в дужках. Я завжди кажу такі слова, що надіятись треба на краще, готуватись треба до гіршого. Ну, як тільки мені поступить дзвоник, я поїду до своєї військової частини, а що тут думати? А ви військовий, так? Ну, я резервіст першої черги. Багато людей панікують. Як ви думаєте, чому? Ну, бо не знають, що робити. Ну, це така природна реакція будь-якої живої тварини, коли вона не знає, що робити, вона найчастіше панікує. Ну, треба просто прийняти для себе якісь рішення і їм слідувати. Думаю, що Путіну потрібно трошки дати по вухам. І я сподіваюся, що в Україні все буде добре, але зараз переживаю дуже, тому що в мене і племінник, і сестра, і вони зараз якраз поїхали робити паспорт. Я не знаю, я тікати не збираюся, але переживаю за сім'ю, за рідних. Той Кучма, той Янукович і так далі. Що гроші набивають, доця, а за людей не дбають. Чому вони не добивалися, щоб їх звільнити швидше? До якусь договір якийсь мали складати чи угоди. Ну, я не знаю, як там висказатися. Але доця, ну так, винуватий і Кучма, що здав Крим, а Янукович, що здав Донбас. От і все. А вони критикують Зеленського, критикують там. Що вони тепер зроблять? Я кажу, дивися, купа бідних у тюрмах сидять, в нещасних умовах. Дитячі садки, інтернати, будинки, як вони називаються, будинки престарілих, все в бідноті, а вони набивають кишені. За один день Порошенко витратив 14 мільйонів за добу. Мільйонів відпочивав, коли втікав. Розумієш? Все, на самоліти повтікали. Чого вони повтікали? Ну чого? Та робіть щось, правильно? Паніка є, звичайно, всіх, але я думаю, що це неправильне рішення і що відмінять це рішення, тому що Росія не може рішати за Україну, за свої наші території і це просто якась провокація.